Добрий день. Просили мене показати, як працюють ці чорні дошки. Well, ми поливаємо їх B-Repellent, називається B-Go. І просто даєш багато диму, і ставиш зверху на вулик. Ну, я зараз поставлю там камеру, десь телефон, то... І просто ми будемо працювати, ви будете дивитися, так що буде без коментарів. Довго не бере, якщо файно сонячно, то бере кілька, від 3 до 5 хвилин, щоб забрали. Так я ставлю 8 дощок, так я почну від першої, закінчу 8, то вже перша знову готова, якщо сонячно. Ну і якщо навіть і сонця нема, але дуже так, знаєте, гаряче, то теж працюють гарно. Бачите, я їх зробив так, що виходить, зверху є скло, ну, пластикове, там є хмара відбивається, є бляха і знизу, ну я вже вам показував, не маєш там ще раз то розказувати. Ну добре, я зараз телефон поставлю і попробую показати. Dyson? Bring that blackboard, it's on the side there. Oh no, it's here. Put it here, that's already done. I bet we still do it. Oh, 5 high today. Okay. Один з перших я, точків, які ми брали, мій це був ще то другий. То я робив відео, як ми доставляли, я їм лишав дві порожні, і ми доставляли потім ще одну коробку. Верхній корпус тільки половину має мед. Вони не дуже довго її приносили більше. Які тут справи. Ну, а ті два, ще три, що це лишає, то є повні. Мої хлопці. Бджоли тікають, трутня лишається.
пробки чисті. Хороша система і ліпше, ніж видувати. Ну, щоб видувати, треба, щоб були сітки. А навіть, щоб я мав сітки, я не люблю страшне видувати. Нічого нема в цьому такого, але він просто не любить. Ось блекборд. Бачите, не скажу, скільки там хвилин пройшло, ну не менше ніж 5, ми вже маємо 10-15, маємо 20 корпусів. За 5 хвилин ви скільки корпусів не видаєте ніколи. Трошки в третіх корпусах є розплоду. Бачите, як вже починають бджоли тікати. Тут трошки, ну, тут треба видіти ту розплід. Зараз покажу ближче, як воно я все роблю. А де ви тут поставите? Сподіваюся, видно. Довго не перечекати, бо вимашки діти теж не вилізли з цими бджолами всіма. Сподівається, багато розплоду не повинно залишити. На виході я їх не мав. Перестають сіяти матки. Ну, ще є, трохи сіють, але... І тепер витягаю з другого корпусу деякі рамки. Тут я трошки розкладу свою лишу їм. Відкритий розкрит. Я стараюся вибрати весь полем, що вони мають в другому корпусі. І якщо є екстраміт, також гімтога меду не те. Там є певний ріпак. Як бачите, отакі гімто не лишаю. Тут є полен, розтергаю, я їм сам даю на другий рік. Не бачу. You can leave it around if you want, you know, it's better for an engine if you leave it around. Listen, that's okay now, but for next time. So, і той розплід просто назад ставлю і все. І вже вони корпус назад не получають, просто
закриваємо і чекаємо, щоб ви годували. Дякую.